Подбаємо про довкілля завдяки спільним інвестиціям. За таким правилом тепер живуть у Польщі. Вармінсько-Мазурське воєводство – одне із найбідніших у сусідній країні. Але люди, які там живуть, знаходять кошти на дороговартісні екологічні проекти. Наприклад, жителі 19 гмін, тобто громад, спільними зусиллями збудували ось цей сміттєпереробний завод у містечку Рудно, поблизу міста Оструда. Вартість проекту – 500 мільйонів гривень. До 80% витрат компенсували з фондів Євросоюзу. Щороку на заводі в Рудно утилізують 60 тисяч тонн сміття. Підприємство прибуткове, рентабельність 6%, але ці кошти власник не забирає собі, а витрачає на розбудову і модернізацію заводу. Середня зарплата на підприємстві – 17 тисяч гривень, плюс різні соціальні пільги. У дві зміни тут працюють 150 осіб, більшість із них – жителі сусідніх сіл. Тепер показник безробіття в наших селах 0%. Створити людям робочі місця – це місія нашого підприємства. Завод у Рудно має нагороди за захист довкілля. Чимало уваги тут приділяють суспільній та просвітницькій діяльності. Організовують для дітей поїздки на море і свята, будують спортзали, майданчики, басейни. А це – очисні споруди поблизу міста Любава. Їх збудували для себе жителі двох міст, де не було централізованої каналізації. Відходи спочатку сушать у сонячній сушарні, а потім пресують, і через 3 місяці вони перетворюються на добриво. А вода повертається в природний колообіг. Проект модернізації коштував 13 мільйонів злотих, із них 10 мільйонів надали з фондів Євросоюзу. Важливо, що реалізували ці два проекти, спорудили сушарні поблизу Любави та сміттєпереробний завод у Рудно, в першу чергу завдяки підтримці Воєводського фонду охорони довкілля і водного господарства в Ольштині. Такі фонди діють у кожному польському воєводстві, тобто області. Це унікальні організації, подібних яким немає не лише в Європі, а й у світі. Прохання до моїх приятелів, якщо... Ми розпочинали роботу в 1989 році. Якщо говорити символічно, на початку був хаос, тобто ми мали Вавилон. Тоді ніхто не розумів, як можна співпрацювати в системі, якщо ми відокремлені і різні. Але ми прагнули спілкуватися єдиною мовою про важливі речі. Воєводські організації входять до складу Національного фонду. Головне завдання їхніх представників – презентувати і впроваджувати проекти з охорони довкілля. Опікуватися екологічним проектом від ідеї до його завершення. Ну, але я мислю, що можна то... Коли 25 років тому ми починали формувати систему охорони довкілля, то використовували досвід інших країн Євросоюзу, але не копіювали все, бо прагнули створити таку систему, яка була б найбільш дієвою саме в наших реаліях. Платить той, хто забруднює. Цей головний принцип діяв у сфері охорони природи в сусідній Польщі ще до вступу в Євросоюз. І на захист довкілля витрачали чималі кошти. Я мислю, що... Тобто у нас ще до членства в ЄС був фундамент, і важливо, що влада швидко адаптувала законодавчу систему Польщі до стандартів Євросоюзу. Потім ми сформували механізм фінансування системи охорони природи. Гроші надходять передусім із двох джерел. По-перше, це державні кошти, тобто податки і штрафи, які платять ті, хто забруднює довкілля. По-друге, це бюджет Євросоюзу. Зараз ми працюємо над тим, щоб отримати ще більше грошей із європейських фондів. А для цього треба вміти грамотно писати проекти для інвесторів. І ми вже навчилися це робити. Гроші з Брюсселя змусили поляків жити за новими правилами. Разом із коштами з'явилися і зобов'язання, і більше контролю. Треба ділитися добрими практиками. Перед вступом до Євросоюзу екологія в Польщі справді була в доброму стані. Не знищили ґрунти, бо бідні фермери не мали грошей на хімічні добрива. Ліси були власністю держави, і комплексний підхід до використання лісових ресурсів діяв ефективно. У нас вже були воєводські фонди охорони довкілля і водного господарства. Вони розпоряджалися коштами тих, хто забруднював природу. Отже, у нас вже існувала певна база. Ставши членом Євросоюзу, Польща почала
отримувати кошти з єврофондів. Але ці гроші не впали з неба. У міжнародній політиці не буває дармових обідів. З одного боку, ми пишемо проекти і отримуємо на них кошти, а з іншого боку, маємо підлаштовуватися до євростандартів. Це не так просто, бо в інших країн було набагато більше часу, щоб їх впровадити. Але коли бачиш перспективу, можна досягнути позитивного результату. І в Польщі ці результати вже помітні. І в інфраструктурі, і в сфері охорони довкілля, і в закладанні бізнесу. Одне з головних завдань, яке ставить Євросоюз – перехід компаній до економіки замкнутого циклу. Вона націлена не на виробництво, а на переробку і повторне використання всього, що можна ще раз використати. Економіка замкнутого циклу – поняття набагато ширше, ніж просто утилізація сміття. Це філософія вторинного використання і отримання користі від того, що раніше вважали непотребом. Тобто це відхід від традиційного ланцюжка – виробити, використати і викинути. Це життя за принципом «використай ще раз те, що хотів викинути». Тенсні до краю, в котрим через ушанування для дарів Бога. Видатний польський поет Ципріан Норвід, коли згадував на чужині про свій дім, писав: «Якщо впала зі столу навіть крихта хліба, її піднімали, бо вважали, що то дар Бога». Колись так робили через бідність, а тепер це є проявом бережливості. Адже ми не маємо права марнувати природні ресурси, які вичерпуються. Не можна витрачати природну скарбницю тільки для себе. Треба подбати і про майбутнє покоління. Тож сьогодні комунальні відходи вже не є сміттям. Це джерело доходів або енергії. А найкраща енергія – заощаджена енергія. І в цьому суть нашої природоохоронної політики. Економіка замкнутого циклу починається з екопланування. Наприклад, на підприємствах ще на рівні проектування вже обдумують, як краще виготовити ті чи інші деталі, щоб потім їх було легше демонтувати і повторно використати. То не тільки господарка відпадами, то теж екопроєктування. Нині політика Євросоюзу спрямована на те, щоб мотивувати компанії відповідально ставитися до довкілля. Наприклад, щоб батарея в телефоні не вмирала через рік. І це стосується всіх продуктів, щоб ними користувалися якомога довше. Бо статистика вражає, 80% товарів широкого вжитку опиняються на смітнику через півроку після їхнього виготовлення. Тут треба враховувати і те, що підприємства навпаки хочуть продати якомога більше. І це досить серйозний виклик. Та ми все одно будемо йти цим шляхом. Бо в основі економіки замкнутого циклу виготовляти із уже виготовленого. А це позитивно впливає на довкілля. Якщо компанія обирає рух шляхом економіки замкнутого циклу, її рентабельність зростає. По-перше, тому що економить на вартості сировини і вартості управління відходами в кінці виробничого циклу. По-друге, екологічно чисті товари охочіше купують. І така політика спрямована на те, щоб мотивувати виробників більш відповідально ставитися до вторсировини. За сміття і відходи фірмам доводиться дорого платити, тож їм вигідніше дотримуватися екологічного законодавства, ніж його порушувати. Мова йде про соціальну відповідальність бізнесу. Очевидно, що бізнес працює, щоб заробляти гроші, але ж не за рахунок довкілля. Освоєння економіки замкнутого циклу називають моделлю завтрашнього дня. До 2030 року в Євросоюзі планують переробляти 65% побутових відходів. Про цей та інші пріоритетні напрямки діяльності в сфері захисту природи мова йшла під час Конгресу з охорони довкілля «Envicon». Його учасники працювали в секціях і обговорювали ряд питань, зокрема, альтернативна енергетика, утилізація сміття, очистка води. Конгрес відбувся в рамках міжнародного ярмарку «Пол Екосістем». Це один із найпрестижніших екологічних заходів Європи, який щороку проводять у польському місті Познань. У ярмарку брали участь понад 700 осіб. Серед них – представники бізнесу, органів місцевого самоврядування, громадських організацій із 12 країн. Так було кедись. Раніше цей ярмарок проводили з метою перейняти у західноєвропейських країн досвід у сфері захисту довкілля. А сьогодні ми самі вже маємо чим поділитися. І вкрай важливо, що дбайливе ставлення до повітря, води і ґрунтів, турбота про природу – це цінність, яка об'єднує.
Найсучасніше устаткування для зменшення викидів небезпечних речовин у повітря – екомобілі, яким не потрібне пальне, бо їх заряджають на екозаправці, що працює на сонячних батареях. Все це і не тільки можна було побачити на виставці. А ось, наприклад, сучасна техніка для очищення води. В її основі – система біомоніторингу. Якість води визначають за допомогою молюсків. Знаем, какое качество этой воды в постоянном режиме. Не надо нам ждать результата лабораторных анализов, которые длятся. И иногда в течение 3 дней только имеем информацию, какая микробиология. У нас это все происходит в течение 1 секунды. Каждую секунду мы проверяем качество воды, и мы можем сказать, что вода соответствует качеству, соответствует требованиям живих организмов. Отож, завдяки інноваційним технологіям можна зупинити цвітіння синьо-зелених водоростей і одночасно перевіряти якість води. Окрім того, із надлишкового осаду, який збирається на водоочисних спорудах, можна виробляти якісне добриво. Работаем тоже над уменьшением количества избыточного ила на очистных сооружениях и переработкой этого ила в удобрения, в полезные и удобрения, которые нужны, в котором нуждаемся для сельского хозяйства. Добрива виготовляють також із біологічних і твердих побутових відходів. Это все можно переработать и эти полезные элементы вернуть в природу, потому что мы ее нуждаем, чтобы выращивать хлеб. По-особливому дбають у Польщі і про захист ґрунтів. Наприклад, працівники Інституту натуральних волокон і лікарських рослин у Познані презентували на виставці новий метод рекультивації земель. Інститут займається відновленням деградованих земель. На територіях, де видобували корисні копалини, ми сіємо коноплі протягом 6 років. Коли вони виростають, ми заорюємо їх у ґрунт і наступного року знову засіваємо коноплі. Завдяки цьому ґрунти стають придатними для ведення сільського господарства. На міжнародному ярмарку Pol Ecosystem нагороджують за кращі товари, що сприяють захисту довкілля. Цього року найвищу відзнаку – золоту медаль за інноваційне обладнання – здобула компанія «Екотон». Її власником є харків'янин Петро Трунов. У 2012 році пан Петр купив фірму в Польщі, яка називається «Prodeco Euk». Euk – то місто в Армінно-Мазурському воєводстві. Польський ринок – то слов'янський ринок. Поляки дуже добре ставляться до українців. Ми продаємо свою продукцію в цілому світі. 25 років українська фірма «Екотон» виготовляє якісне устаткування. Аераційні системи для біологічного очищення стічних вод. Аерація – це процес, який підтримує життєдіяльність біологічних організмів, що з'їдають та переокислюють мертву органіку. У результаті отримують технічну воду та органічне добриво. І такий бізнес у Польщі є дуже прибутковим. Звичайно, тут інші правила гри. І ті правила гри – вони дуже ясні і дуже прозорі, бо є тендер, прописані умови тендера, і ти повинен їх виповнити. І якщо ти їх виповнив, якщо ти зложив добру оферту, ти отримуєш то замовлення. У Польщі не стоїть питання, що важливіше – прибутки чи довкілля. За порушення екологічного законодавства доводиться дорого платити. І тут найважніше є. Фірмам вигідно не порушувати екологічне законодавство, бо в такому випадку кількість бажаючих купити їхню продукцію збільшується. У Польщі діє ефективна система покарання за забруднення довкілля. Але перед тим, як забороняти щось, треба організувати можливість, як реалізувати цю заборону. Тому що самою забороною прогресу не здобудеш. Ідея зобов'язати бізнес-середовище підвищити гарантії щодо недопущення екологічної шкоди є новою для українських реалій. Але саме цей принцип є основою екологічної політики Євросоюзу. Важливо бачити, як члени Євросоюзу об'єднуються у питаннях правових зобов'язань. І Україна також має їх запроваджувати, адже підписала угоду про асоціацію з ЄС.
У цій угоді чимало природоохоронних директив, що спрямовані покращити якість життя українцям. Єврокомісія в контексті цієї угоди намагається підтримати Україну, зокрема в питаннях захисту довкілля. Прогрес бачимо в тому, що Верховна Рада нещодавно ухвалила законопроект про оцінку впливу на довкілля, який входить до так званого пакету євроінтеграційних законів. Цей стратегічний документ розробляли майже рік з урахуванням директив ЄС і європейського досвіду. Втім, 31 жовтня президент України Петро Порошенко наклав вето на законопроект про оцінку впливу на довкілля. Ветований закон був покликаний запровадити в Україні процедуру оцінки впливу певних видів господарської діяльності, які можуть мати вплив на довкілля. Тобто ідея в тому, щоб не допустити виникнення забруднень із самого початку, а не потім боротися з наслідками. Причини накладення вето – широка сфера застосування, корупційні ризики та необґрунтовані перешкоди для економічного розвитку. Цей законопроект і справді охоплює чимало об'єктів, і не всі готові проходити оцінку впливу на довкілля. Отож, коли небезпечні для довкілля та здоров'я громадян об'єкти нарешті почнуть будувати з урахуванням європейських екологічних норм, залежатиме від оперативності доопрацювання цього законопроекту. А поки що Україна знову опинилася в ситуації невиконання зобов'язань відповідно до угоди про асоціацію. Важливо, щоб законодавство України ґрунтувалося не лише на захисті інтересів певної групи зацікавлених осіб. Закони мають дбати про інтереси громадськості. Окрім того, одна справа – ухвалити закони, а інша – втілити їх у життя і мати від цього переваги. Ми, Європейська комісія, будемо підтримувати Україну в діях із нарощування потенціалу. Той факт, що сьогодні на Міжнародному екологічному конгресі у Познані є представники України, свідчить, що ви прагнете знань про стандарти європейської співпраці. Польща вже є членом Євросоюзу, тому ви не повинні порівнювати себе з Польщею. У вас свій шлях. Втім, ви можете повчитися у сусідньої країни, тому що Польща вже зробила всю ту роботу, яку мусите виконати ви. Якщо полякам вдалося зробити свою країну чистою, то ви також зможете. Для цього треба, щоб влада прискорила процес ухвалення необхідних законів. Тоді ви, наприклад, отримаєте доступ до питної води чи управління відходами. Ідея запросити на міжнародний ярмарок у Познань журналістів із України виникла не випадково. Представники Воєводського фонду охорони довкілля і водного господарства в Ольштині вже 5 років співпрацюють із представниками українських медіа в рамках міжнародного телерадіофестивалю «Калинові мости». Польща вже має багатий досвід зі збереженням навколишнього середовища природи, з впорядкуванням сміття, відходів різного роду. І важливе це теж, що Польща не осамітнена в цьому питанні, бо це Євросоюз співпрацює разом з усіма і допомагає матеріально, що є дуже важливим. Польща сама з вирішенням цього питання собі б не порадила, тому українці мусять, журналісти мали б бути і показати, як вирішувати ці питання. Бо я як їду, то бачу, яка є ситуація з охороною навколишнього середовища в Україні. Ви це знаєте краще, що треба це просто починати з нуля. Наша держава вже тривалий час стоїть на порозі Європейського Союзу і ніяк не зможе зробити впевнений крок, прийняти остаточне рішення, бо нібито ми йдемо до європейської спільноти, але завжди нам щось заважає. А в першу чергу треба працювати з людьми і треба розповідати людям, які правила гри є в Європейському Союзі, щоб ми були свідомі того, що нас чекає у разі входження України до європейської спільноти. А тут це широке поле для журналістів, і ми, наші польські партнери, намагаємося будь-якими шляхами використовувати будь-які можливості, щоб українські журналісти, особливо регіональні, особливо із східних, з південних областей нашої держави, могли побувати у Польщі, могли попрацювати, могли на власні очі побачити, почути інформацію з перших вуст,
про ті досягнення, які має Польща, будучи членом Європейського Союзу, про ті проблеми, які вона пережила, пройшла, щоб ми не вчилися на чужих помилках, а не на своїх. Отож, готових рецептів, як зробити Україну чистою, немає. Але є європейський досвід. Щоб досягнути прогресу, треба бути відкритими до інновацій, ставати більш активними і виходити зі стану молодшого брата. Поважати право людини на достойне і щасливе життя. Мене вразило те, що на ту ж саму Польську Республіку буде виділено близько 77,5 мільярдів євро тільки на охорону навколишнього середовища. Тобто це підпроекти спеціалізовані саме на цю тематику. Тому мені здається, що Україна може тільки мріяти про таке фінансування і аби досягнути хоча б рівня Польщі на тому, на якому рівні вона зараз є. На мою думку, співпраця от з Ольштинським фондом і взагалі з будь-якими фондами Європейського Союзу, які працюють в сфері охорони навколишнього середовища. Для України це один із шляхів, як можна нашу країну довести до рівня Польщі або якихось інших країн Європейського Союзу. Тому така співпраця має бути. І єдине, що наступного разу я би робив комбінацію, певно, журналістів і, можливо, якихось представників влади чи чиновників, які відповідають за такі речі в Україні, для того, аби цей досвід можна було не тільки там журналістам розповсюдити, але й імплементувати, можливо, в майбутньому, аби журналісти могли контролювати тих самих чиновників, які прийшли, побачили і сказати, ну що, от ви подивилися, так, давайте вже щось виконуйте в Україні таке саме, як в Польщі. Програма, яку ми робимо на каналі UATV, називається «Зроблено в Україні. Наука, інвестиційні можливості». І одна з тем, яку ми зачіпаємо, це і інноваційні проекти, які стосуються охорони навколишнього середовища. І тому нам дуже цікаво, що відбувається в Польщі. Які тут ж не тільки Польща, це міжнародний ярмарок, які нові технології пропонують у цій галузі світові компанії, які інноваційні розробки тут представлені, і якимось чином, по-перше, порівняти, що саме в Україні є. І, звісно, можливо, навіть у нас є свої, ми приїхали зі своїми ідеями, які нам розказали наші науковці, розробники. Можливо, десь ми щось для них цікаве знайдемо. Дуже хотілося б, щоб у нас запровадили в Україні таку систему, схожу, як у Польщі, от на фонд, так, з охорони навколишнього середовища. Тому що оця ідея, коли кошти акумулюються, які йдуть як податки, так, на екологію, які збираються із підприємств, із податків, вони йдуть на конкретні проекти, в конкретні руки, які відповідальні і перед місцевою владою, і перед Євросоюзом, коли йде контроль. От хотілося б, щоб схоже у нас запровадили в Україні. Це унікальний шанс подивитися, а що ж буде з планетою, чи бодай з Європою, чи з Польщею буде завтра? Тобто, які технології, які джерела енергії будуть залучатися? Мене, наприклад, я навіть не задумувався, але от з прес-конференції стало відомо, і є таке цікаве джерело енергії, як енергія сонця, яка поки що використовується на якісь соті. Але науковці, які об'єднані ідеєю винайдення нових джерел енергії, працюють конкретно над цим, і я думаю, що будуть практичні напрацювання, і, можливо, тоді так природні багатства не будуть використовуватися, як використовуються сьогодні в Польщі, а надто в Україні. Реальний діагноз ситуації, розробка напрямків подальших дій, пошук інвестицій. За такою схемою дбають про довкілля в сусідній країні. На охорону навколишнього середовища в Польщі витрачають більше 15 мільярдів злотих у рік. Я пам'ятаю той час, коли поляки не пили воду з-під крану, бо вона мала неприємний запах. З цієї ж причини не купалися в природних водоймах. Але нині ситуація змінилася. Після вступу до Євросоюзу Польща стала не лише економічно сильною, але й чистою. І ми прагнемо співробітництва з Україною. Разом ми могли би зробити ще більше в справі захисту довкілля.
І поляки справді зацікавлені у співпраці з українцями хоча б тому, що не можуть відгородитися від брудної води, яка потрапляє до них із нашої країни. Бо вода і повітря не мають кордонів.